Серця, знаєш слабкості, знаєш рани, знаєш хвороби, знаєш усе, що робить нас слабкими. Але, Господи, наша сила і наша поміч в Тобі. О Ісусе, славимо Тебе, того, котрий приходиш крізь закриті двері. Не означає, що насильно приходиш до людини, бо завжди даєш свобідний вибір, але приходиш і пропонуєш свою любов, своє досвідчення, пропонуєш свою милість до нас. Славимо Тебе, Христе! Приходиш, Боже, крізь закриті двері, воскресли, Ісусе, з ранами на серці. Славлю Тебе, Господи, і проголошую, що Ти лікуєш душу мою. Славлю і хвалю Тебе, Боже. Хвалю Тебе так, як вмію, з цілого свого серця. Віддаю Тобі честь і поклоніння. Віддаю Тобі хвалу і славослів'я. Слава Тобі, милосердний і добрий Бог. Слава Тобі, Господь, який похиляється над кожною своєю дитиною. Славимо Тебе, Христе! Славимо Твоє милосердя, славимо Твоє пробачення. Сьогодні маємо неділю Божого милосердя, про яку Ісус об'явив святій Фаустині Ковальській. І є такий щоденник, мабуть, що всі, а якщо не всі, то багато з нас чули про нього. Щоденник Божого милосердя. І, власне, чому можемо довіряти цим текстам? Тому що особа, через яку об'явив Ісус своє милосердя і свої вказівки давав, є визнаною святою католицької церкви. Цей щоденник не належить до якихось приватних об'явлень чи чогось невизнаного церквою Христовою, яка є непомильна, але, власне, є словами святої Фаустини Ковальської. То в цьому щоденнику написано саме такі слова. Про сьогоднішній день, тиждень після Воскресіння Господнього, Ісус сказав: «Моя дочко, дивись у безодню мого милосердя і віддай цьому моєму милосердю честь і хвалу. А зроби це таким чином. Збери усіх грішників з усього світу і занур їх у безодні мого милосердя. Прагну перебувати з душами, душ прагну, дочко моя, у моє свято, свято милосердя, будеш обходити весь світ і приводити зімлілі душі до джерела мого милосердя. Я вилікую їх і зміцню».
так, як ти просив цю святу, так і ми, Господи, недостойні, славимо Твоє милосердя, занурюємо в нього весь світ, кожного грішника, значить, самих себе, бо ми є грішники спосеред усіх, яких є я найперше. Господи, обходимо весь світ, прославляючи Твоє милосердя і занурюючи кожну особу в Твоє милосердя, так як Ти просив це робити. Яка випливла з Твого серця, Ісусе. Разом з святою Фаустиною оспівуємо її словами Твоє милосердя. О, красо нестворена, хто тебе один раз пізнає, той нічого іншого любити не зможе, каже свята. Я відчуваю бездонну безодню в своїй душі, і ніщо її не вирівняє, тільки один Бог. Відчуваю, що тону в ньому, як маленька піщинка в бездонному океані. Слава тобі, Христе! Пізнав той же.
Поклоняємося тобі, Христе, і славимо Твоє бездонне милосердя. Славимо ту глибину і ту силу, з якою любиш нас. Славимо Духа Святого, який сам є цією любов'ю. Славимо за те, що ні глибина, ні вишина, ані ангели, ніяке жодне створіння не зможе відлучити нас від любові Христової. Славимо Тебе, Отче, за Твою любов, яка виявилася в Твоєму Сині. Слава Тобі, Христе! Слава Тобі, Всемогутній! Слава Тобі, чоловіку любець. Слава Тобі, Бог, який Еммануїл. Слава Тобі, Христе. Слава Тобі, Христе. Хвала Тобі, Господи. Алілуя Тобі, Ісусе. Тобі, Боже, неможливо описати Тебе жодними словами. Нема таких слів, щоб описати Твою любов. Ані розуміння людське, ані видіння, ані сни, ані мрії, ніщо не може описати Тебе. Святий Іван Богослов пише в книзі об'явлень такі слова: «По цьому я поглянув, і ось двері на небі відчинені, і перший голос, що я чув його, як сурму, зо мною говорив і сказав: «Іди сюди, я тобі покажу, що статися має по цьому». І зараз у дусі я був, і ось престол стояв на небі, а на престолі сидячий. А сидячий подібний був з вигляду до каменя яспіса і сардиса, а веселка навколо престолу видом подібна була до смарагду. А навколо престолу 24 престоли. А на престолах я бачив 24 старців, що сиділи у шати білі одягнені. А на головах своїх мали вінці золоті, а від престолу виходили блискавки і голоси, і громи. А перед престолом горіли 7 свічників огняних, а вони 7 духів Божих. Господи, якісь незбагненні речі оповідає нам Іван Богослов. Описує так, як вміє. Описує те, що побачив, і не може підібрати конкретних слів, лишень каже, що сидячий подібний до каменя ясписа і до
буде сардиса і хмара веселка навколо престолу, як смарагд. Господи, велика слава Твоя, і кажеш нам, що те, що око не бачило і вухо не чуло, те приготував тим, котрі люблять Тебе. Славимо Тебе, поклоняємось Тобі, святий, святий, так як 24 старці молосять: святий Ти, Господи. Дозволь нам краєчком долучатись до ангельської хвали, так як розуміємо, цілим своїм життям, кожним словом, всіма своїми серцями і устами прославляємо Тебе, Христе.
назавжди, назавжди. Ти прекрасний, мов я спись, рубін, ти прекрасний, трон твій горда, хмара, мусмара. Господи, в нашому житті. Наскільки дозволяєш розуміти. Настільки ти сам того хочеш. Наближаємося через молитву, через літургію, через кожне з твоїх танців до тебе. Наближаємося, Господи, в тій мірі, в якій ти довірив своїй церкві вести твоїх людей. Довіряємось тобі, Христе. Довіряємось тобі, Христе. Довіряємось тобі, Христе. Бо ти є близько. Ти є ближче, ніж, Господи, собі розуміємо те. Ти у всьому, Христе. Немає нічого, щоб існувало без тебе. І кожний відхід від тебе – то є наш гріх. Але у всьому доброму ти є, Господи. Ісус.
Кажеш в своєму слові: ось я виллю свого духа на всяке тіло. Боже, який подарунок ти дав нам в таїнстві хрещення та миропомазання. Який це дарунок незаслужений мати Святого Духа.
незаслужений дар кожній людині, яка прагне. Господи, дякуємо Тобі за це. Дякуємо і величаємо цю Твою щедрість до нас, Христе. Дякуємо Тобі, Господи. Дякуємо Тобі, Боже. Дякуємо Тобі, Христе. Дякуємо Тобі, Боже. Господь і Бог мій, Господь і Бог мій, Господь і Бог мій, тобі хвалу вознесу.
Господи. За ціну Твоєї слави, Твого благословіння, Твоєї перемоги, за ціну, якою є Твоє страждання і Твоя кров. Дякуємо Тобі. Пресвятая Богородице, молися, щоб всі Твої діти прийняли жертву Твого Сина і щоб була повна радість наша. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Всім щиро дякуємо за кожне ваше серце, за кожне слово, за спільну молитву. Зустрінемося в прославі наступної неділі, як дасть Бог. І живімо в тій правді, що Христос воскрес, воістину воскрес. Амінь.